В Івано-Франківську об'єднують зусилля задля соціальної інтеграції людей з інвалідністю. За круглим столом зібралися душпастирі, міська влада, соціальні працівники та благодійники. Останні, зокрема в Івано-Франківському Карітасі, особливо акцентують увагу на соціальну інтеграцію молоді з інвалідністю в сільській місцевості. У більшості випадків, кажуть, вони залишаються зі своїми проблемами наодинці. У кожному селі така молодь є. Ця молодь переживає дуже великі депресії і незручності. І дуже мало в нас можливості займатися цими людьми, соціалізувати їх і інтегрувати їх в суспільство. Ми йдемо тим шляхом, який у нас успішний був. Ми збираємо декілька родин, в яких є діти, молодь з інвалідністю, ініціативну групу батьків. Пізніше ми хочемо, пропонуємо знайти приміщення для цих дітей і ми своєї сторони на початках даємо наших працівників, які будуть раз чи два рази в тиждень займатися цими дітьми і навчати волонтерів із тих сіл, які можуть послужити їм пізніше. Своїми напрацюваннями та досвідом поділилися і в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Дивосвіт». Це одна із перших установ, яка почала сприяти соціалізації дітей-інвалідів в Івано-Франківську. Директорка центру Оксана Вінтоняк каже, мають з чим йти і поза межі обласного центру. Спільними зусиллями можна робити різні проекти. У нас був проект «Інтегрований театр», котрий по місту Івано-Франківську показували свою виставу. Плюс ми постійно відвідуємо заклади міста, майстер-класи, відвідуємо музеї, відвідуємо реабілітаційні центри для тварин. Якраз соціальна сторона в тому, де між нами живуть люди, які потребують нашої допомоги. Це є старші віком, це одинокі, це з різною інвалідністю. І коли бути байдужим, я думаю, нечесно з нашого боку, правда? І тому якось ми всі разом мали би творити ті спільні плани, спільні любові, спільні допомозі. Окрім доступності та соціалізації, важлива і матеріальна складова, кажуть в держустановах. І наголошують, задля підтримки людей з інвалідністю міська влада постійно ухвалює низку програм. Влада не стоїть осторонь такого соціально важливого фактору, адже розуміємо, що зараз всім людям не просто, пандемія внесла серйозні такі корективи в наше життя, а людям з інвалідністю це в 10 разів складніше. Діє багато програм, які пов'язані саме на те, що при будівництві, наприклад, соціальних об'єктів міста обов'язковою мовою стає доступність. Тобто пандуси, переобладнання ЦНАПів. Ну, ви знаєте, що у нас ЦНАПи, особливо в сільських населених пунктах, вони не були обладнані до згідно таких вимог. Ми вишукуємо можливості, як і фінансові, так і матеріальні. До речі, Карітас вже 10 років системно займається вирішенням проблем соціалізації дітей та молоді з особливими потребами. Для них в Івано-Франківську на базі Карітасу в селі Крихівці працює Центр дозвілля та соціальної адаптації. А з 2012 року активізувалась робота над створенням груп самодопомоги в 6 районах Івано-Франківської області. Оксана Середюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.